Так вже вийшло, що у нас цікаві гості. Ну, умовно, така генеральська панель, тому що всі троє спікерів, вони мають або в запасі генеральські погони, але справа не в тім. Справа в тім, що перед нами цікаві експерти, які можуть розкрити ті сторони гібридних загроз і гібридної війни, які, можливо, не бачать усі цивільні люди. Так, перший, кому я надам слово, це Ігор Олександрович Романенко. Він доктор технічних наук, кандидат військових наук. Свого часу він був заступником начальника Генерального штабу Збройних сил України і сьогодні продовжує активну діяльність на користь України і її безпеки. Зараз встановлюється презентація. Ну, це перша панель, є якісь, можливо, ще технічні проблеми. Зараз це налагодиться і будемо працювати. Поки можна почати, так? Так, давайте. Вітаю керівництво, всіх присутніх з початку роботи цього форуму. Так склалося по життю, по службі, що зіткався з роботою форуму безпосередньо в Німеччині більше 10 років тому, коли наша досить потужна делегація була з керівництвом Міністерства оборони, Генерального штабу Національного університету оборони України, тоді це була Національна академія оборони, Україна оперативно-стратегічний факультет, це підготовка вищого звіна генералів фактично. Працювала в Німеччині на протязі аж тижня. І це було дуже цікаво, обмін думок, оцінка ситуації і опрацювання перспектив. Я хочу сказати, що те, що було там напрацьовано по перспективам і будівництва Збройних сил України, і в цілому в світі багато в чому виправдалось. На жаль, не настільки, щоб ми тоді ураховували те, що відбувається зараз в Україні. Війна, гібридна, але війна, про що я хочу нагадати. І тому ці теми зрозуміли, що ні, вони актуальні. І можна перейти безпосередньо до теми. Виступу мого сьогоднішнього. Це тема взагалі, я так розумію, форуму нашого. А далі. А далі я хотів би наголосити, що тема мого сьогоднішнього виступу – гібридні загрози у військовій доктрині Російської Федерації для України і світу. Да, от ми вже маємо. Дякую. І епіграфом до свого виступу я вибрав стрічку з Біблії, де вона тут записана. Видно, маю надію. «І пізнаєте ви істину, та зробить істина вас вільними». Сам ісповідую, як кажуть, такий підхід і хочу переконати, в тому числі сьогодні, що це дуже суттєво і треба цей підхід реалізовувати в нашому житті. Тому безпосередньо по темі. Сьогодні хто тільки не пише про гібридність у всьому – політиці, війні, економіці, культурі і таке інше. Кожен вкладає в цю гібридність щось своє, таким чином обґрунтовує будь-які свої ідеї чи пояснює те, що пояснити в принципі не може.
По великому рахунку, під гібридністю часто маскують незграбність урядовців і нездатність урядових команд здійснювати планування в умовах змін, які є досить швидкими, але чи такими несподіваними, як про це говорять. Майдан, розстріл Небесної Сотні невідомими снайперами, хунта, Крим, загадкові зелені чоловічки, анексія, Донбас, політичні туристи і завезені терористи, гібридна війна. Сучасні події в Україні все більше нагадують про те, що подібне з нами вже не раз траплялося в минулому. Так що новітнє поняття «гібридна війна», яке увійшло у нашу суспільну свідомість разом з розстрілом Майдану, анексією Криму і російською агресією на Донбасі, цілком об'єктивно можна вживати і у більш широкому історичному контексті. На слайді 2 представлені приклади гібридних воєн з античності по другу половину 20-го століття, це перша частина, а нижче ви бачите приклади гібридної війни 20-21-го століття. Російська збройна агресія проти України. Приклад гібридної війни, який військово потужна держава, у якій агресор домовляється із недержавними виконавцями, групами місцевого населення та бойовиками, зв'язок із якими вона формально цілковито заперечує, є російська диверсійна діяльність в Україні. Принаймні, сукупність методів, відпрацьованих російською імперською системою протягом кількох сторіч колонізації України, власне і є, по суті, арсеналом гібридної війни, яка триває на українських теренах. Причому ця війна не припиняється ніколи ні зі зміною правителів, політичного клімату, ні навіть політичних систем. Світ має нарешті усвідомити суть гібридної небезпеки. Інакше вони знову скажуть, ми виграли цю війну, і тоді вже навряд чи треба буде пояснювати свої помилки та прорахунки впливом російської пропаганди, наявністю потужного російського лобі, сформованого в багатьох країнах Євросоюзу, або традиційної для Європи значної кількості симпатіків Росії, як певної противаги над США. У гібридному світі все це вже не матиме жодного сенсу. І все ж таки, світ іще має шанс залишитися справжнім. Йому лише треба побороти хронічний геноцид в центрі Європи. Історичний досвід гібридної дії по відношенню до народу України говорить про те, що ми повинні від загального вивчення поняття гібридності перейти до чіткого розуміння, що ж таке є гібридна війна і як в її умовах відстоювати суверенітет своєї держави. На наступному слайді представлена гібридна війна, поняття війна з поєднанням застосування конвенційної зброї, партизанської війни, тероризму, кібервійни та злочинної поведінки з метою досягнення певних політичних цілей, основним інструментом якої є створення державою-агресором в державі, обраній для агресії, внутрішніх протиріч та конфліктів з подальшим їх використанням для досягнення політичних цілей агресії, які досягаються звичайною війною. Експерти називають гібридну війну типом конфлікту, який все частіше буде застосовуватися у 21 столітті. Гібридна війна поєднує принципово різні типи і способи ведення війни, які скоординовано застосовуються задля досягнення основних цілей. Типовими компонентами гібридної війни є використання методів, що сприяють виникненню та поглибленню в державі обраній для агресії внутрішніх конфліктів. У слайді викладено, які саме компоненти. При цьому сторона-агресор намагається та може залишити публічно непричетною до розв'язання конфлікту. Наприклад, у
виправдання злочинних антиукраїнських дій у заяві МЗС Російської Федерації щодо подій у Донецьку 13 березня 2014 року зазначається. Росія усвідомлює свою відповідальність за життя співвітчизників і співгромадян в еклектичних поєднаних позицій в проєкті російського світу. В офіційній заяві використовує нечіткі терміни співвітчизники і співгромадяни. Можна порівняти із концепцією зелених чоловічків, які залишають для влади Російської Федерації відкритими фактично будь-які варіанти подальших дій. Якщо ці методи війни виявляються дієвими, держава-агресор може досягти своїх агресивних цілей та закріпити успіх, виступити в ролі миротворця у внутрішньому конфлікті. У випадку, якщо ці методи виявляються малодієвими, агресор може застосувати інші методи ведення війни з залученням конфлікт на своєму боці третіх країн. Класичні прийоми ведення війни з прихованим локальним обмеженням застосування власних збройних сил або неприховану агресію. Оскільки поняття «гібридна війна» стосується новітніх методів ведення війни, загальний консенсус щодо його остаточного визначення знаходиться у стадії формування. Визначення гібридної війни. Начальник Генерального штабу Збройних сил Росії, перший заступник міністра оборони Російської Федерації, генерал армії Валерій Герасимов, на конференції в Академії військових наук в січні 2013 року описав російську військову тактику наступним чином. Акцент змістився на використання політичних, економічних, інформаційних, гуманітарних та інших невійськових заходів поряд із застосуванням протестного потенціалу місцевого населення. Все це повинно супроводжуватися прихованими військовими операціями, наприклад, методами інформаційної війни і задіяним спецназу. Технічно наші фахівці, прошу потише, бо дуже заважають. Публікація основних текстів цієї доповіді в статті «Цінність науки в передбаченні» в газеті «Військово-промисловий кур'єр» отримала термін «доктрини Герасимова». Дана стаття була передрукована в англомовному журналі «Military Review» і в подальшому багаторазово цитувалася пресою. На думку деяких експертів, ключові елементи доктрини Герасимова засновані на історичних коренях попередньої російської військової доктрини, а також є дуже подібними до положень китайської доктрини необмеженої війни, опублікованої в 1999 році. На наступному слайді показана еволюція військових доктрин Російської Федерації, які формують чітку картину імперських експансій. Кожна з них була приурочена для виправдання експансії і встановлення контролю над регіонами. Усього було прийнято 4 військові доктрини Російської Федерації. На слайді можна їх побачити. Доктрина Герасимова може розглядатися як переосмислення в реаліях 21 століття добре відомої концепції нетрадиційних бойових дій, які в сучасній російській військовій термінології отримали назву нелінійних. У рамках цих уявлень основною метою нелінійних бойових дій є досягнення потрібних стратегічних і геополітичних результатів за допомогою широкого інструментарію невійськових методів і засобів, явної та таємної дипломатії, економічного тиску, завоювання симпатій місцевого населення тощо. Особливе занепокоєння у західних фахівців викликає націленість російської доктрини Герасимова на експлуатацію слабких ланок західного принципу прийняття управлінських рішень, який заснований на системі стримувань і противаг, що передбачає вичерпний аналіз ситуації, довгу суспільну дискусію і ґрунтову координацію зусиль різноманітних відомств. На противагу цьому російська модель управління, відповідно до ідеї Герасимова, органічно поєднує в єдине ціле всі владні інститути, розробляючи координацію між ними абсолютно необтяжливою. До того ж,
Їх функціонування приховане від зовнішнього спостерігача, неприникненою завісою секретності, а доступний інструментарій задіює прикладні досягнення теорії рефлексивного управління, що дозволяє російській владі діяти жорстко, гнучко та швидко, не особливо відволікаючи на такі принципи, як законність, легітимність тощо. На наступному слайді доктрина передбачає співвідношення невійськових і військових дій, викладені дії як ті, так і інші. Крім цього, доктрина передбачає введення інформаційного протиборства, не уточнюючи, чи є ці заходи військовими або невійськовими. З огляду на дату оприлюднення доповіді Герасима та подальші дії Росії, багато експертів схильні пов'язувати ці події і прямо вказують на застосування доктрини Росії щодо України. Подальший розвиток воєнної доктрини Російської Федерації має місце у доповіді начальника Генерального штабу генерала Герасима. Вектори розвитку воєнної стратегії на військово-науковій конференції в Академії військових наук у 2019 році. Виклад цієї промови у зв'язку з її винятковою значущістю був оприлюднений в офіційному органі Міністерства оборони Російської Федерації газеті «Красна Звезда». Як випливає вже з назви, цей текст містить офіційні погляди керівництва Російських Збройних Сил на воєнну стратегію. Нагадую, що під такою стратегією в Генштабі Російської Федерації розуміють систему знань і дій із запобігання, підготовки та ведення війни. Цей виклад оприлюднили напередодні нового циклу стратегічного оборонного планування. Тобто доповідь стисла окреслює ідеї, які буде покладено в основу стратегії, програм і планів у оборонній сфері Російської Федерації на 21-25 роки. До викладеного начальником Російського генерального штабу у 2019 році слід поставитися вкрай серйозно, бо ці підходи було втілено в 2014 році у Криму, в Донбасі, у Сирії. України вони коштували 14 тисяч життів, понад мільйони біженців і гігантських матеріальних втрат. Дуже не хотілося б повторення історії. Звісно, можна сподіватися, що у великій перспективі підхід Герасимова, що сили забезпечити перевагу на будь-яким потенційним противником, здавна характерний для російських генералів, призведе Російську Федерацію до економічного краху. Але поки товстий схудне, худий здохне. Серед інших особливостей, пропонованого генералом Герасимовим стратегічного підходу, варто виокремити насамперед таке. По-перше, на думку генерала, зростає кількість учасників збройної боротьби. До державних армій додаються всілякі квазідержавні бандформування та приватні військові компанії. Дедалі ще більшого значення набувають невійськові інструменти національної сили, такі як інформаційні, політичні, економічні тощо. По-друге, Генеральний штаб Збройних сил Російської Федерації розглядає як головну загрозу агресивний вектор зовнішньої політики США та інших союзників, які прагнуть ліквідувати державність неугодних країн. Для цього Пентагон нібито розробив стратегію «Троянський кінь», суть якого – активізація п'ятої колони з одночасним ударом високоточною зброєю. По-третє, російська відповідь на американську загрозу – стратегія активної оборони. Варто нагадати, що згідно з офіційним російським військовим словником, активна оборона – це термін, який означає оборонні дії однієї зі сторін, котра воює з метою не лише втримати територію, а й переважно виснажити і знекровити великі сили противника.
По-четверте, на основі сирійського досвіду росіяни розробили стратегію обмежених дій за кордоном для захисту і просування національних інтересів Російської Федерації. Реалізуючи цю стратегію, самодостатнє угрупування військ, сил створене на основі одного з видів Збройних сил Російської Федерації. У Сирії таким видом були повітряно-космічні сили. По-п'яте, на думку Генерального штабу Російської Федерації, характерною рисою сучасних воєнних конфліктів є намагання підірвати внутрішню безпеку, зокрема через активне введення диверсійно-терористичної діяльності. По-шосте, російський і радянський воєначальник, воєнний теоретик-педагог Свєчин ще у 1920-х роках передбачив, що економіка підкорить собі характер воєнних дій. Отже, Герасимов вважає, що все необхідне має випускатися і надсилатися в війська в потрібній кількості ще в мирний час. На налагодження випуску під час війни часу не буде. По-сьоме, основними принципами сучасної стратегії, відповідно до викладок російського генерала армії, є запобігання війни, що полягає у прогнозуванні розвитку ситуації, завчасна підготовка держави до війни, скоординоване застосування військових і невійськових заходів при вирішальній ролі Збройних сил, а також класичні принципи раптовості, рішучості і непереривності, які зберігають своє значення. Таким чином, через 8 років після України і Сирії російське військово-політичне керівництво дійшло висновку, що гібридні засоби вже не досить ефективні і мають бути доповнені не тільки демонстрацією військової потуги, а й прямим застосуванням військової сили, насамперед високотехнологічної. Росія, ймовірно, поки ще не планує розпочати велику агресивну війну з Заходом. Водночас Російська Федерація прагне стримувати США і НАТО як ядерною, так і неядерною високоточною зброєю, зокрема і від втручання в локальні конфлікти, за потреби реалізуючи стратегію обмежених дій за кордоном. Досвід Сирії доводить, що така стратегія працює насамперед у дестабілізованих державах, охоплених внутрішнім конфліктом. Росіяни не лише говорять, а й діють. Переважна більшість положень доповіді Герасима вже втілюються, чого варте лише створення головного військово-політичного управління, а отже відновлення системи політичної роботи у російських Збройних силах. У постійних навчаннях та тренуваннях відновлюється мобілізаційна готовність Збройних сил і економіка Російської Федерації. Дуже показова ситуація склалася у російському військово-промисловому комплексі. Попри величезні проблеми, викликані, зокрема, і західними санкціями, виробництво озброєння та військової техніки у Російській Федерації поступово розвивається, реалізуються радянські і не тільки попередні напрацювання. Росіяни істотно підвищили якість вищого командного складу Збройних сил. Звісно, серед російських, як у тім і будь-яких інших генералів, є і відверті хабарники, і алкоголіки, і просто дурні. Але майже всі вони мають бойовий досвід, набутий в сучасних війнах, належну академічну освіту і відданість режимові. А окремі військові начальники володіють і високими професійними якостями. Очевидно, що далеко не все вдається, але Російська Федерація наполегливо розвиває спроможність для стратегічного стримування та для ведення обмежених воєн. І на сам кінець. Росіяни лишаються росіянами. Під якими прапорами вони не виступали? Це розумні люди, які найкраще розуміють мову сили. Давно відомо, Москва сльозам не вірить. Отже, щоб вижити, ми, українці, мусимо бути сильними і раціональними, але не істеричними і екзальтованими. Мусимо більше робити, ніж говорити.
Мусимо поважати насамперед себе. Все це складно, але можливо. В зв'язку з цим не можна сказати про шляхи протистояння російської гібридної агресії проти України. Мені близький підхід щодо вирішення цього питання, викладений українським політиком і науковцем, двічі секретарем Ради національної безпеки і оборони, генеральним директором Національної космічної агенції України Володимиром Гарбуліним, який написав свою книгу «Як побідити Росію в війні будущого». У матеріалі для видання «Обозреватель» він сформулював головні думки зі своєї книги, що оформлені у вигляді публікації «Сім кроків». От вони представлені. З бракуванням часу не буду розкривати їх всіх. Вони цікаві. Для України конче необхідно почати готуватися до майбутніх війн, як до війн майбутнього. Це не гра слов, а ще раз підхід до майбутніх війн, як до війн майбутнього. І ця підготовка, на мою думку, має трансформуватися у наступні пріоритетні державні програми переозброєння. Ось вони, пріоритетні державні програми переозброєння. Поточне десятиліття стане для України найнебезпечнішим і найнепередбачуванішим у новітній історії держави. Тому одним із ключових завдань у сфері розвитку оборонного потенціалу є перетворення майбутньої війни на безглузду і безуспішну для агресора. А тим часом Україна справді може стати моделлю для європейських країн. Зрозуміло, що не за формою і станом економіки, не за поточним рівнем політичного процесу і політичної культури. Тут нам іще самим багато чого вчитись у Європі. Втім, там зараз в Європі теж не бракує деструктивних політичних гравців, багато з яких прямо спонсоруються Росією. Однак ми говоримо про загальну модель, про ключові стратегічні пріоритети, про форму організації суспільства, яка забезпечить захист цього самого суспільства від гібридної загрози і від реваншистської Росії. Якщо український проєкт виявиться успішним, то Україна зможе запропонувати оновленій Європі моделі, які захистять її від російської агресії, дадуть можливість побудувати сильнішу, цілеснішу і послідовнішу Європу, надати їй нову динаміку. Однак домогтися цього в умовах внутрішньої політичної війни на знищення, війни на дестабілізацію політичної системи і державних інститутів неможливо. Отже, пріоритетними завданнями є результативність та успішність процесів політичної консолідації, забезпечення успішності реформ і побудова держави, здатної захистити демократію від масштабної гібридної загрози з боку агресора. Вірю, що нам це до снаги. Слава Україні! Перемога буде за нами! Дякую, Ігорю Олександровичу, за ґрунтовну доповідь. Я думаю, що питання ми залишимо на потім. А зараз я хочу представити наступного спікера. Це генерал-майор, це учасник антитерористичної операції Сергій Павлович Савченко. І він військовий експерт, представляє аналітичний центр вивчення і протидії гібридним загрозам. А його тему ви бачите, і тепер ми вже переходимо, власне, до гібридних загроз і глибокого втручання внутрішні справи інших країн. Так я розумію, да?
Будь ласка, Сергій Павлович. Пробуємо. Доброго дня, шановні колеги. Я вдячний, Ігор Петрович, вам, організаторам форуму, за можливість виступити перед вами. На сьогоднішній день мало хто сумнівається, що основне протиріччя сучасного світу – це протиріччя між країнами демократії і авторитарними режимами. Захід намагається вирішити це протиріччя, перевести його в рамки цивілізованого змагання. Авторитарні режими, мене чутно, да? Авторитарні режими намагаються вирішити це за рахунок агресивних дій, використовуючи при цьому війну нового типу. Ця сучасна війна по-різному називається. Дослідники називають проксі-війна, мережоцентрична війна, когнітивна війна, комп'ютерна війна, інформаційна війна і так далі. При цьому без застосування слова «війна» відмічається застосуванням м'якої сили, жорсткої сили, розумної сили, гострої сили, липкої сили. Я думаю, цей перелік невичерпний. Думаємо, що це природня, тому що дослідники являються фахівцями в своїх галузях і описують явища з точки зору тих знань, які вони досліджують. Ці дослідження глибокі і цікаві, але ж ми досліджуємо одне і те ж явище, один і той же об'єкт. При цьому відсутні, майже відсутні спроби сформувати понятійний апарат, який би описував це явище. Це велика проблема. Проблема заключається в тому, що відсутність понятійного апарата не дає можливість сформувати ознаки гібридної війни. Ми називаємо це гібридною війною, гібридними загрозами. Розуміння, маючи єдиний понятійний апарат, який описує явище гібридної війни, назвемо їх умовно так, тут не справа не в назві, а в тому, що це цільне явище, а не окремі його грані. І так, маючи понятійний апарат, формуються ознаки. Розуміючи ознаки, є можливість виявити загрози на ранній стадії і вжити заходи по їх нейтралізації. Ми опираємося і оперуємо поняттями гібридні загрози і гібридна війна як форма реалізації цих загроз. Ми вважаємо, що явище, яке ми називаємо гібридною війною, лежить в площині вивчення і практичного застосування теорії війни і миру і теорії військового мистецтва. Ми маємо справу з розвитком, переходом, розвитком поняття традиційна війна, як ми його розуміли, переходом цього поняття в нову якість. На користь цього, робимо слайд. Наступний слайд, будь ласка. На користь цього ті приклади, які приводив до мене Ігор Олександрович. Я не буду повторювати, теорія Герасимова відома. Я хочу вас звернути увагу, вашу увагу, на один момент. По-перше, ця теорія розробляється військовими генеральним штабом. Не спецслужбами, не політологами, не економістами, військовими. Вони розглядають війну, зміни, які відбуваються в війні. Ключові слова в цьому – правила війни і змінились. Герасимов не каже про появу нової форми війни. Він каже про те, що змінилась та війна, яку ми розуміли до цього, як ми її розуміли. Наступний слайд, будь ласка. Ми бачимо гібридну війну. Визначення тут є, особливості, які відрізняють війну, як ми розуміли до цього, і війну сучасну, ту, з чим ми маємо сейчас право. Основна особливість, вона знаходиться в словах Герасимова, основні зусилля зосереджуються на політичних, економічних, інформаційних операціях. Військові операції приміняються обмежено, збройні сили приміняються обмежено, в формі спеціальних операцій, миротворчих операцій, операцій по примушенню до миру і так далі. І ще одна особливість, яка відрізняє ту війну, традиційну, як ми її кажемо, від нинішньої, це те, що агресор відмовляється, категорично приховує свою участь в цій війні. Ми вважаємо, в зв'язку з тим, що ми вважаємо, що це розвиток теорії військового мистецтва, ми оперуємо понятійним апаратом,
тим понятійним апаратом, який притаманні військовому мистецтву в описанні війни. До цього понятійного апарату ми відносимо визначення, сутність, принципи, форми ведення, способи методів і методи ведення, угрупування сил, які створюються для ведення цієї гібридної війни, періодизації гібридної війни. Я думаю, що форми і методи, не форми і методи, цей понятійний апарат – це об'єкт для дискусій. Об'єкт для дискусій і виробітка науковим співтовариством спільного бачення цієї речі. І така дискусія вкрай необхідна, вкрай потрібна. Ми не претендуємо на істину в останній інстанції, але так, як ми бачили цю війну в ході відбиття агресії в 2014-2016 році, бачимо і зараз, ми застосовуємо цю методику, і ця методика працює. Гібридна війна ведеться в формі операцій. Під операцією – це не спонтанні дії. Наступний, будь ласка, слайд. Під операцією ми розвиваємо сукупність узгоджених взаємопов'язаних дій, які проводяться за єдиним замислом і планом. Операції не проводяться, вони не йдуть самі по собі. Для їх проведення потрібно угрупування сил. І такі угрупування сил агресором створюються по кожній із операційних ліній політично, економічно, інформаційно, військово, як на території країни-агресора, так і на території тої країни, проти якої ця агресія готується. Якщо з території країни-агресора все зрозуміло, то створення угрупування сил на території країни, проти якої ведеться, планується агресія, викликає ряд труднощів, м'яко кажучи. Завчасно неможливо передбачити ефективність дій, які будуть направлені проти створення такого групування. Тому цей процес довготривалий, на відміну від створення групування в звичайному розумінні цього слова військового групування в ході війни. Він розтягнутий по часу і має свої особливості. Особливості цього процесу створення групування – я пропоную розглянути на вузькому сегменті. Політична операційна лінія, угрупування не все, а тільки створення, ми їх називаємо політичні проєкти, громадські організації, які створюються для подальшого активного використання в активній фазі цієї гібридної війни. Наступний слайд, будь ласка. Для прикладу, у 2009 році був підписаний так званий відкритий багатосторонній суспільно-політичний договор Україна-рай-країна. Підкреслюю, це приклад. Це не є ключовий момент, це не є ті діячі, які його підписували, не є ключовими фігурами. Таких подій відбувалось достатньо багато в ході створення цих угрупувань. Зверніть увагу, мета – необхідно внести зміни до діючої системи управління державою та місцевого самоврядування. Мова йде про зміну в управління державою та місцевого самоврядування. І для забезпечення координації спільних дій перераховуються напрямки створення оцих політичних проєктів, по яким ми ведемо мову – створення і координації. Муніципальний рух, рух територіальних громад, підприємницький, профспілковий, жіночий – і так далі, тут перераховується 11 цих напрямків створення цих організацій. Хочу сказати, ще раз підкреслюю, це не ключовий момент. Це не є щось таке, значить, із ряду вон, яке дало б старт цьому процесу. Ви бачите, що мова йде про їх об'єднання, тобто уже процес триває. Ми бачимо цей процес і проведення операцій, гібридних операцій, розпочинаючи з 2006 року, принаймні, як вони проводилися, як вони формували. Неможливо не тоді, не зараз звинуватити авторів підписання цього проєкту в якихось незаконних діях. Все відбувається в рамках українського законодавства і абсолютно замотано в обгортку самих благих намірень. Далі, будь ласка. Ключову роль в створенні цих проєктів відіграє розпівробітництво. Розпівробітництво є нащадком аналогічної організації, яка існувала при Радянському Союзі, Общество дружби
Совєтського Союзу з іноземними державами, і під кришою якої, це загальновідомо, ніким не говориться, працювали російські спецслужби, перш за все перше головне управління КГБ СССР. До 2010 року, і зараз це є, в принципі, кришою для офіційної резидентури, до 2010 року воно підпорядковувалося адміністрації президента Російської Федерації, з 2010 року вийшло в сферу Міністерства закордонних справ і сьогодні є федеральним органом виконавчої влади, яке фінансується окремо. Зверніть увагу, мета розпівробітництва, як воно сформовано господином Мурадовим, одним із керівників цього напрямку. Встроювання України в євразійську православну цивілізацію. Україна – одне із головних направлень роботи розсотрудничества. В Україні, як і в інших державах, при всіх дипломатичних установах Російської Федерації створюються так звані центри науки і культури. Вони були створені в Києві, Львові, Харкові, Одесі, Сімферополі. Створення цих структур визначило поділ України на так звані округи, так би мовити, округи. І дерезидентура керувала, курірувала створення цих організацій в округах і в Києві при посольстві, це загальноукраїнські такі організації. Всього було створено 148 таких організацій на передодні активної фази. Ну, я думаю, що їх було більше, це те, що ми дослідили. Ми не ставили за мету побачити всі до єдиної організації, це не наше завдання, а завдання спецслужб. Нас цікавила тенденція, форми, методи, тактика і тенденція, як це робиться у нас і як це робиться за кордоном. За кордоном Ігор Іванович більш детально розповість. Зверніть увагу, що ці організації різнопланові, громадсько-політичні, культурно-просвітницькі, етнічні, казацькі, навколо релігійні і так далі. Із цих організацій вийшли люди, які приймали активну участь. Вони одіозні, вони відомі. Аксьонов, Тебенгалієв, менш відомо Попова, Рогов. Їх десятки, сотні можна було б зробити цю презентацію цими фотографіями, які організації вони представляли до початку активної фази, яким вони стали в 2014 році, коли розпочалась активна фаза. Тобто ці організації в повній мірі проявили себе як структури, які були активізовані в певний час і виступили в якості рушійної сили по знищенню української держави. Важливе місце фінансування проєктів «Руського міра» в Україні займав фонд «Руський мір». Будь ласка, наступний слайд. Ага, от ми пропустили. На слайді представлені посольства, це загальноукраїнські організації, генконсульства по регіонам і кількість цих організацій, які створені напередодні активної фази. Тепер, будь ласка, фонд «Руський мір». Я хочу сказати, що цих фондів десятки. Далі, будь ласка. От, фонд «Руський мір». Абсолютно безобідні структури. 20 кабінетів і центрів на території України. Всього 20 кабінетів. Основна мета, головна задекларована – популяризація русского язика. Томіки Пушкіна, Лермонтов прийшли, вплотнули біля «Руської березки». А на самом ділі на цих площадках вивчені, відібрані і в подальшому профінансовані фондом «Руського міра» організації, 122 громадсько-політичних, 28 засобів масової інформації і видавництва, 19 освітньо-наукових, 6 релігійних і навколо релігійних, вірніше, і культурних. В 15-му році діяльність фонду була припинена діями спецслужб. Будь ласка, далі. Ці організації єднались, об'єднувались для, ну, по-перше, їх характерна черта, характерна риса. Ці організації, вони, їх багато, вони малочисельні, зовні не представляють ніякої загрози,
діють в рамках правового поля України, не мають єдиного центру управління. Сітіцентрична система побудови. Навіть в областях діють представники різних організацій, але вони не мали єдиного центру управління. На думку організаторів, це повинно було забезпечувати їх живучість. Час від часу відбувалися спроби їх об'єднати в різній формі. Побачили суспільно-політичний договор «Україна – рай країна», а от ще одна спроба під керівництвом українського вибору об'єднати 300 українських громадських організацій різного спрямування: ветеранські, спортивні, юридичні, жіночі, релігійні і так далі. Стандартний набор проросійських лозунгів: двоязична страна, русский язик государственный, інтеграція відповідно в євразійський простір, таможенний союз, НАТО нет, НАТО да і так далі. Одне хочу звернути увагу: вимога на всеукраїнським референдумом приймати стратегічні важливі закони, відміняти діючі закони на всеукраїнських референдумах. Оця от вимога була сформована в 2010 році в цьому договорі, підписаному українським вибором. 300 організацій під егідою українського вибору. Реалізована ідея відміни законів на всеукраїнських референдумах нашим діючим парламентом. Я думаю, що це дуже небезпечна річ, це окрема тема для розмови. На неї зараз зупинятись не буду, але ми вбачаємо в цьому небезпеку. Представники тих організацій, які підписали цей маніфест українського вибору, найбільш характерний – це господин Захарченко, представник Оплота, і господин Супрунюк. Супрунюк відверто сформулював роль всіх цих невеликих організацій, політичних проєктів, тих подій, які відбувалися в 2014 році. Цитую. Накануні кримських событий проросійські організації було привлечено около 8 тисяч активістів. От вони і створили цей ударний отряд наряду з зеленими чоловічками силами спеціальних операцій Росії, сили спеціальних операцій в силу своїх функцій і підготовки організували оці речі, і вони створили той кулак, той ударний отряд, на який спирались агресори при знищенні української влади на нашій українській землі. Слід зазначити, що 1 травня 2014 року першотравневі демонстрації в місті Сімферополі організація «Український вибір» вийшла своєю окремою колоною з лозунгами, «Путін – гарант національного Криму, спасибо президенту Путіну за мир і спокійствие». Інформаційні ресурси, зокрема сайти «Українського вибору», активно підтримували події, Крим підтримував російську агресію на Донбасі. Ви бачите скріншоти з телевізійних каналів, з ресурсів українського вибору. Україна, давай, до побачення, до свидання. Наступний слайд, будь ласка. Наступним напрямком. Наступний напрямок створення казачих організацій. І ще раз підкреслюю, що ми розбираємо окремі приклади, щоб побачити багатогранність. Тут використовується історична пам'ять українського народу, звертається до найбільш яскравих його подій, використовується проти цього українського народу. Господин Глаздів об'їхав Україну, я про це буду казати чуть нижче, і створив в 12 областях осередки казачества. Система осередків цих казачих військ, вона будувалась теж на сітіцентричній мережі, як сітіцентрична мережа. Це не була єдина організація, вони були всі не пов'язані між собою. Вірне казачество, казачество Запорожське Низовое, Чорноморське казачество імені Олександра Суворова і так далі і тому подібне. Цих казачів було багато. Вони були розокремлені в управлінні, але збирались разом під структурою міжнародною. Міжнародна структура, було відкрито декілька речей, використовувалась. Партія була створена казача і Міжнародна академія казачества.
Хочу сказати, вони широко співпрацювали, будь ласка, наступний слайд. Широко співпрацювали з російськими своїми, значить, так сказати, казаками, винашувалась і реалізовувалась ідея окремого казацького народу. Українські і російські казаки – це окремий народ. Навіть було звернення до Організації Об'єднаних Націй визнати казачество в якості окремого народу. Був підписаний меморандум про створення єдиного казацького народу. Зверніть увагу, хто створює ці структури. Якщо на першому етапі ми казали, що це створює спецслужби, то тут активну участь в створенні цих структур приймала адміністрація президента. І курірував цей казацький напрямок, по нашій оцінці, господин Глазів. Згадайте, в 16-му році розтаємничила прокуратура перехоплення звернення, коли він в ефірі кричав Глазів: «Мені приказано піднімати людей, де ви, Запорожжя? Я знаю вас, там 1500 казаків, де казаки?» Казаков не казалось. Знайшлись розумні люди, які зрозуміли, що їх просто підставляють. Вийшла горстка отщепенців, отримали свою порцію муки і яїць і розійшлись по домам. Наступний напрямок. Наступний напрямок – фонд Гарчакова. Цей фонд спеціалізується на роботі студентами, аспірантами, викладачами. Курірує роботу фонду Міністерства закордонних справ, курірує. І потім ці викладачі, студенти, аспіранти використовуються в рамках публічної дипломатії як всередині України, Росії, так і за кордоном. Найбільш активно було представлено в Київському державному авіаційному університеті, але в той же час такий фонд працював в вищих навчальних закладах як Харкова, Черновцов і в інших обласних місцях. Далі. Наступний слайд, будь ласка. Інститут стран СНГ. Сумнозвісний, ми його знаємо, зрозуміло, обличчя все знайомі. Крім того, що продовгалась ідея єдиного, значить, державного утворення, і ще вирішувалось питання збору інформації про стан політичний, економічний і так далі в тих чи інших країнах. І цей аналіз лягав в основу розробки моделі майбутньої гібридної війни. Слід зазначити, що цим займався не тільки Інститут стран СНГ. Ми нараховуємо десятки організацій дослідницьких, які займаються приблизно тими самими питаннями. Підкреслюю, не державні, і державні в тому числі, а мова йде про громадські організації, які вивчають ці питання. Далі, будь ласка. А отут зовсім інтересно. Всесвітня організація Асоціації Російської преси. Зверніть увагу, 3 тисячі російськомовних ЗМІ в 80 країнах. Ви представляєте, який потужний варіант? Но, що цікаво, ми не знаємо ці ЗМІ. Якщо всі остальні політичні проекти, вони себе афішують, вони афішують і показують свої ідеї, пропагандують свої ідеї, намагаючись як можна більшу кількість затягнути під ці ідеї, під свої прапори, то те, що стосується Всесвітньої організації Російської преси, утаємничено. Це, думаю, не тільки я. Є такий господин, голова Бельгійської федерації російських общин Петрасов. Так от, в 15-му році він написав. Второй момент. Определення, хто і по яким причинам, критеріям в цій організації участвує. Потому что на данный момент, по моим данным, нет непрозрачного списка членов ВАРП этой организации, неопубликованных условий участия в ассоциациях. То есть непонятно, кто в ней может участвовать, кого могут финансировать. Сами участники этой организации не знали в принципе списка и не разумели. Это зрозуміло. Если мы будем знать, что это представник, это журналист, або это видання, являється представником Асоціації Російської преси, до нього буде відповідне відношення. Но до 2014 року деякі люди показували свою участь в цьому. Зокрема, господин Деркач, випускник Вищої школи КГБ, Академії Міністерства безпеки Російської Федерації, зверніть увагу, 90-93 рік.
наразі Академія ФСБ Російської Федерації. 93-й рік. В цей час уже Радянського Союзу не існувало, і вчитись там, не будучи, не прийнявши присягу на вірність народу Росії, чи ФСБ буде когось обучати іноземних, іноземні держави тим премудростям шпіонської подривної діяльності, які вони застосовують. Мені здається, що це маловірогідно. Інший діяч, який приймав всьому участь, господин Кичигін, нині покійний, випускник військового інституту іноземних мов, служба в підрозділах технічної розвідки Головного розвідувального управління Радянського Союзу, Російської Федерації. Є діячі, які ми точно знаємо по подіям до 2014 року, які відносяться до цієї асоціації ВАРП. Це господин Скачко, господин Лукашин. Вони разом з двома раніше перечисленими підписали так званий клуб, створили Всесвітню асоціацію Руської преси, створили клуб «Альтернатива». Ну, тут ті самі мислять, я не буду на них зупинятись. А далі цікаво. Якщо до цього було не цікаво. Кремлівська стратегія, проєкт «Океан» і «Слов'янська стратегія». Оце три проєкти, яких ми, вони залишаються за нашим полем зору. Але вони відіграли дуже значну роль в тому, що відбулося в 2014 році. Євроінтеграція преступлення, вибір українського народу, таборний союз і так далі. І так кремлівська стратегія – Міжнародне общественне движення Відкритої конфедерації євразійських народів, сокращено МОТОКЕАН. Значить, МОТОКЕАН – це представники, дивіться, це не організація, це координаційна рада. Туди входять представники не від країни, а представники якихось конкретних організацій. Так от, із 150 членів цієї координаційної ради, 76, більше половини, представлені були Україною. І навіть Росія тільки 53, а взагалі представлена маса країн. Що відбулося? В 2013-2014 році в рамках цього моду «Океан» відбулась відмобілізування сил і засобів Російської Федерації в Україні. Оці всі невеличкі організації були об'єднані під єдиними координаційними центрами в кожній області. Відбулося цей процес відмобілізації за місяць-два до початку активної фази. Вони, оці маленькі організації, були наповнені фінансовими ресурсами, людськими ресурсами, об'єднані в кожній області під єдиною координаційною радою і виступили подальшому єдиним фронтом, пробували виступити єдиним фронтом для повалення української влади. В рамках проєкту «Слов'янська стратегія» із числа цих організацій, цих координаційних рад, було відібрані і висунуті люди, які за задумом агресора повинні були уособлювати, значить, так би мовити, лідерів. Президент, я не знаю, президент Одеської Народної Республіки, лідер Запорізької Республіки, прем'єр-міністр Закарпатської Республіки і так далі. Підкреслюємо, ніякої самостійності ці люди не мали. Все управлялось Російською Федерацією. Там були абсолютно куратори. Це просто пусті виставки, виставочне обличчя для того, щоб імітувати, значить, от народний губернатор, народний президент, народний прем'єр-міністр, волю народу. Таким чином, було створено, от те, що ми дослідили, це 670 таких організацій політичних проєктів, 118 загальноукраїнських, і далі пішли по округам. Особливістю, далі, будь ласка, от, і особливістю цих організацій була велика кількість, структура яких була побудована по мережі центричного принципу. Вони в основному до певного часу малочисельні за складом діють в рамках правового поля України. Мобілізація організації шляхом наповнення їх фінансових і людських ресурсів
для переходу до відкритих агресивних дій відбувається за два, ну, максимум три місяці. От, наприклад, такий координаційний центр в Криму був створений за тиждень до початку там активних дій. Продовжується цей процес і зараз. Тепер два слова буквально. Ви мені ще дасте хвилину? Ну, виходи. Да, дивіться, от угрупування. Ну, по нашій церкві, я думаю, ви погодитесь, була допущена стратегічна помилка керівництвом Російської Федерації при оцінці ситуації в Україні. Вони думали, що російськомовне населення буде зустрічати всіх хлібом солі. Російськомовне населення взяло в руки зброю і разом з україномовним населенням зустрічало вогнем всіх цих окупантів. Ми тому свідки. Вот. І десь на рівні 15-го року, навіть лютий 15-го року, після боїв за Дебальцево, Путіну стало зрозуміло, що він цей етап війни програв. Я наполягаю на тому, що він програв. Ми тимчасово втратили Крим, ми втратили невелику територію на Донбасі, але нема Новоросії. От був план наступу. Він провалився. Навіть в рамках Луганської і Донецької області він не зміг заволодіти цими областями, обмежившись невеличкою там кількістю невеличкою цієї території. І стало питання, що далі, яким чином іти далі. От на цей час, на початок 15-го року, було вичерпано угрупування сил, яке створювалося десятиріччями. Вони залишили ті самі операції стратегічні, які вони вели. Ми вбачаємо дві операції стратегічні – це федералізація і пряме народовладдя, але наповнили їх новим змістом. Новий зміст полягав в тому, що лозунги російсько-руського міра вже не проходили. В основу стали лягати лозунги проукраїнські, виступають під проукраїнськими гаслами. В основу розкачки дестабілізації ситуації лежать економічні процеси, які повинні потім перерости в соціально-політичні процеси. І ми бачимо після 14-го, після 15-го року реалізація операції федералізації, організації Запорізький, що там, Запорізький край, Портофранка, Слобожанщина, Громадська рада Дніпропетровщини і так далі. Розхитування ситуації, яскравий приклад, буквально недавно антиковідний рух. І цей антиковідний рух, діячі, які розхитували цей антиковідний рух, вони просувають іншу ідею – пряме народовладдя. І за цим прямим народовладдям, як його намагається насадити Російська Федерація, у нас є дослідження на цю тему, стоїть ліквідація держави як такової. От, дуже небезпечно. Дякую вам. Буду готовий відповісти на ваші питання. Дякую Сергію Павловичу. І Ігор Іванович Гуськов, він генерал-майор, але Служби безпеки України у запасі. І зараз виступає як аналітик Українського центру аналітики і безпеки. Він ще й кандидат юридичних наук. Він фактично продовжить тему Сергія Павловича. Будь ласка. Дякую. По-перше, звернув увагу, що свій виступ. Свій виступ буду вести на російській мові, бо маю надію, що форум цікавий не тільки для представників української та західної спільноти, але й для тих росіян, які сьогодні намагаються шукати відповідь на питання складне і просте одночасно, чому цивілізований світ сприймає Росію як джерело великої небезпеки. Підчеркну, що наш материал, который я презентую от Украинского центра аналитики и безопасности, он является продолжением того, о чем говорил Игорь Александрович и Сергей Павлович.
Это как раз конкретный пример реализации доктрины Герасимова о невоенных методах ведения агрессии и частный пример угруппования, политичные угруппования на территории Италии. Хотел бы сразу обратить внимание, что речь не идет об агрессии против Италии. Речь идет о формировании пророссийской пятой колонны, которая действует в российских интересах в ущерб идеям Евросоюза и в ущерб Украине. Предыстория появления этого материала, она имеет свою предысторию. В 2014, 2015, 2016 году встал вопрос, каким образом организовываются визиты в оккупированный Крым и на оккупированный Донбасс десятков вот этих так называемых представителей стран Евросоюза, которые в российских СМИ подаются как представители великого бизнеса, влиятельные политики и так далее. Сразу для всех понятно, что посещение, ключевая цель – это легитимизация, попытка легитимизации оккупационной власти. Анализ, персональный анализ вот тех вот состава этих делегаций, ну, свидетельствует, что никакой там влиятельности политической либо бизнес-влиятельности речи не идет. Но встал вопрос, а как улавливаются они все эти российские вот эти вот представители Италии, Германии, Франции, Финляндии? Перечислять можно бесконечно, на сегодняшний день речь идет о более 300 граждан. Как они, каким образом, кто является вот этой ловушкой, кто является спонсором, кто является логистом. И здесь меньше всего интересовала российская составляющая. Интересовала прежде всего, как эти люди попадают на территории своих стран, кто является координатором на территории ихних стран. И в процессе этой работы выяснилось, что для того, чтобы понять, нужно вернуться корнями на излом 20 и начало 21 века. Очень быстро стало понятно, ключевые игроки, ну, например, в этих визитах от Германии, это небезызвестный Мануэль Оксенрайтер, от Польши это небезызвестный Матеуш Пісковський, от Италии менее известный, но гораздо более интересный, это Елизео Бертолазе. Каждая страна имела таких вот координаторов в составе этих делегаций. Так вот, в орбиту, если разобраться, каким образом все это все организовывалось, нужно заглянуть немножко назад. Фактически в начале 2000-х годов началось создание пророссийской пятой колонны по всей Европе. На данном слайде представлен, опять же подчеркиваю, один только проект. Очень успешный проект. Таких проектов было много. И они были по политической операционной линии, по экономической, в информационном, то, что говорил Сергей Павлович, это так называемое сообщество там прессы российской и так далее. Я не буду очень часто упоминать слово «Дугин», я постараюсь сказать его один раз. Дугин сам по себе достаточно умный человек, но в данном случае он выступал лишь как проводник той идеологии, которая выступила приманка, евразийство, да, евразийское движение. Те, кто занимается немножко глубже историей спецслужб, могут вспомнить, что эта идея в орбите работы органов ВЧК ОГПУ находилась в 20-х годах в рамках реализации операции «Триест» и «Синдикат». Кто для кого это не знакомо, может почитать в интернете, либо я могу более подробно рассказать о смене век движения, как разлагалась российская эмиграция благодаря вот этим евразийским движениям. Дугин лишь возобновил их реинкарнацию. Забыли за Дугина. Но под эгидой вот этого движения евразийского в 2005 году были созданы несколько некоммерческих, негосударственных структур. Так называемые организации по наблюдению за выборами. Наиболее успешные, наиболее на слуху, которая оказалась, это СИСЭМА. Это действительно так. Представители более 30 государств стали участниками этой неправительственной организации. Какая ее цель была? Ее цель была легитимизация российской оккупации, начиная с 2000-х годов. Они вызнавали легитимные выборы на оккупированной территории Молдавии в Приднестровье, Осетии и Абхазии в Грузии. Они, наоборот, вызнавали нелегитимные свободные выборы в Ираке, которые проходили. Я прошу прощения, да, вот на этом слайде акцентируемся.
И вот так формировалась в эту организацию, как на паутину стягивались представители западных государств. Меньше всего интересовали граждане России и граждане Украины, хотя они тоже есть, там входили в состав ИССМа. Интерес стал впитать, наполнить эту, такие неправительственные организации псевдофункциями наблюдения за выборами представителей иностранных государств. И именно там появились впервые фамилии упоминавшегося Оксенрайтера, Пискорского, либо того же Бертолази. Более того, процесс начался где-то на изломе 2009-2010 года. Следующий этап. Из этой организации, как наиболее проявившие себя такие пассионарные представители западной спильноты, стали вычленяться люди, которым доверялись уже самостоятельные проекты. Такими самостоятельными проектами, подчеркиваю, это второй этап уже продолжения выходцев из СИСМа, стало создание по всей Европе таких громких структур с громкими названиями: институты геополитики, обсервации за права человека и за демократические выборы. Всевозможные названия. Опять же, во главе. В Польше Пискорский, в Германии Оксенрайтер, в Италии Бертолази, в Бельгии, в других странах. Сегодня мы можем прямо говорить, что тот же Пискорский обвиняется спецслужбами Польши в работе на ФСБ. Есть уголовные дела, идет расследование. Тот же Оксенрайтер, который совсем недавно умер там в Москве, является фигурантом уголовных дел как в Польше, так и в Украине. Именно этот человек стоит за организацией провокаций в украинском Закарпатье по поджогам, по попыткам поджога венгерских культурных центров, которые должны были стать катализатором возмущения венгероязычного населения на Закарпатье. Но фактически неудавшаяся провокация, плюс очень качественная работа службы безопасности Украины. Я наберусь себя смелость утверждать о том, что Елизео Бертолази является также таким же очень активным человеком, который работает в интересах российских спецслужб на протяжении более 10 лет. Это говорит о еще и дополнительном изучении его. Теперь непосредственно к Италии. Вот эти институты, о которых я говорил, они носили, если можно, следующий слайд. Они носили несколько такой, знаете, виртуальный характер, не имея своих офисов, лишь такое громкое название. Для чего? Поступление российских денег. Вроде существует структура, ей выделяются гранты, освоение и так далее. Отличие составляет Италия. В Италии идеи вот этого евразийства, они достаточно популярны. Сам Дугин прекрасно владеет итальянским языком и неоднократно бывал с лекциями, объездив всю Италию, вербуя себе сторонников. Я не хочу утверждать и не буду, что все эти люди, которые представлены на слайде, работают на российскую спецслужбу. Но это, знаете, есть такое среди украинского политикума, который вот антивакцинатор, такое название, как полезные идиоты, да, которые глубоко веря в какую-то идею, не понимают, что их используют. Так вот, некий такой вот элемент работы, непонимания, что не работает в интересах России, большинство из этих людей исполняет. Ключевой фигурой является серый кардинал Елизео Бертолази. Казалось бы, создана структура, работает в Италии, продвигает там идеи евразийства среди итальянцев, но бог с ним, в Италии, значит, в Италии. Но 2014-2015 год показал, зачем нужна была эта структура. Более того, он показал о том, что партнером этой структуры является Россотрудничество, о котором говорил Сергей Павлович, а конкретно два человека, две подруги, очень близкие подруги. Может, каждый из вас после как бы форума зайти, посмотреть их в Facebook. Они являются гражданками России, одновременно гражданками Италии. Это Юхнина и Осипова. Осипова, кстати говоря, это дочка главы Россотрудничества в Италии. В чем же связка этого института являлась? И следующий слайд, если мы... В чем же связка являлась? В 2014 году, после посещения координаторов от «Единой России» и приезда самого Дугина в Италию, знаете, как вот так по щелчку стали создаваться по всей Италии культурные ассоциации «Италия-Россия». Создавались они под эгидой трех политических партий: «Форца Италия», «Вперед Италия», «Каса Паунда», «Дом Паунда» и «Лега Норд», «Лига Севера». Ну, я скажу так, это начиная спектр от правых до крайне правых. Лидеры этих партий
достаточно известные фигуры, откровенно вызнают о том, что Крым аннексирован абсолютно на законных основаниях, Крым – это часть России и так далее. В каждую вот эту организацию входил представитель от этого института, геополитического там института, о котором я говорил раньше, который был создан как раз серым кардиналом Бертолази в рамках той работы. Более того, если внимательно посмотреть акции, которые проводились этими институтами, то на этих фотографиях можно увидеть очень часто лицо Осиповой самой. В чем это? Она являлась куратором так называемого правого блока. Чем же занимались и чем продолжают заниматься эти культурные ассоциации? Следующий слайд. Здесь достаточно мелким шрифтом, но в двух словах. Касательно Украины, попытка легитимизации ЛДНР, так называемых ДНР и ЛНР. Они прямо требуют о том, чтобы Италия признала. Более того, в 2016 году под эгидой этих ассоциаций попытка открытия в Турине так называемого представительства ДНР во главе с Елизео Бертолази. Это всевозможные акции о том, что Европейский Союз должен отменить санкции в отношении России. О том, что американцы должны перестать вмешиваться и осуждать Россию за ее циничные действия в Сирии. О том, что Россия великая страна и может действовать там на свой рассуд. И, что немаловажно, это расшатывание самого Европейского Союза. Постановка вопроса, а насколько Италия будет жить счастливо и богато, если выйдет из Евросоюза. Если у кого-то в памяти остался предыдущий слайд, то увидят, что часть это Италии, где очень активно действовали эти ассоциации, это средняя такая полоса и север. Очень важно, я об этом скажу позже, когда вторую сторону покажу. Если можно, следующий слайд. Одновременно я говорил о том, что был задействован представитель института под кураторством Бертолази и Осипова по созданию правого блока. Одновременно началась работа с левым блоком итальянским. Это различные антифашистские движения, как они позиционируют, левацкие движения, левацкие профсоюзы. И напомню, что коммунистическая партия Италии на сегодняшний день является одной из самых многочисленных в мире. Так вот, куратором всех акций, которые под единой координационной радой, Елизео Бертолази и некая Вероника Юхнина. Из Россотрудничества ближайшая подруга Осиповой. Где они создают? Опять же, начали создавать подобные координационные рады по всей Италии. Но при этом самая сильная их деятельность была развита на юге, включая Сицилию, где основная, в принципе, наиболее такая пассиональная была создана организация. О чем они заявляли? Они проводили массу акций. Да, они были немногочисленные, но они постоянно оказывались эти акции в фокусе местной и загальной итальянской прессы. Следующий слайд, пожалуйста. Они заявляли все то же самое, что и правые. Не ущемляйте ЛДНР. Отменяем санкции в отношении, Европа должна отменить санкции в отношении России, бедные дети Донбасса, которые гинут от рук хунты и так далее, и так далее. Вы знаете, вот если убрать верхнюю часть, кто это говорил, оставить только смысл, никакой разницы между правым блоком культурных ассоциаций Россия, Италия во главе с представителями правых и крайних политических проектов, и левыми блоком никакой разницы нету. Но именно в рамках этих культурных ассоциаций, именно в рамках этих левацких движений отбирались те люди, владельцы пиццерий, это самый максимум бизнес-активности среди посетителей, визитеров в Крым там, или на Донбасс. И откровенно, так сказать, очень мелкие функционеры политических партий, которых Бертолази, Осипова, и Юхнина после этого везли в Крым и на Донбасс. Следующий слайд. И здесь очень такая, знаете, как работают российские спецслужбы, опять же, в продолжении того, о чем говорили предыдущие два спикера. Они работают достаточно не шаблонно. Они учитывают определенные настроения на той территории. То есть идет работа многофакторная. Так вот, представители левацкого рука во главе с
координатором геополитического института итальянского Бертолази и Юхниной, 90% это было так называемая Луганская народная республика. Почему? Потому что на территории оккупированного Луганска во времена Плотницкого коммунисты были той силой, которые активно поддерживали Плотницкого и которые представляли, ну, будем говорить так, политическое движение, которое имело какой-то потенциал. В то время на территории так называемой ДНР представители левацких движений от Италии приезд их составлял пропорции 90-10%. Почему? Возьмите, вспомните, откатите назад. Ну, Захарченко в бытность, пока он не стал там грузом 200, да, он очень активно подавлял коммунистов, видя в них оппозицию к своей власти. Обратная картина с представителями правой пятой колонны России в Италии. 80% ехало в так называемую ДНР, выступая на различных форумах, и лишь 20% ехало в ЛНР. При этом они предпочитали не афишировать, что они являются, например, представителями такого течения или такой политической партии, как Касапаунд. Почему? Потому что там крайне националистические, крайне на грани, будем говорить, то, что, за что, кстати говоря, уголовным кодексом Украины предусмотрена ответственность. В чем же теперь еще одно есть общее и зухвалость россиян? В том, что с позиции этих культурных ассоциаций правого движения и с позиции так называемых координационных советов и левого движения, которые опекались, соответственно, членами российского спевробитнеца и координировал их, который Елизео Бертолази от СИС-ЭМА, от российских спецслужб и так далее, звучали откровенные заявления. Север кормит страну. Север Италии – это промышленный, достаточно с высоким экономическим базисом, выше, чем средняя часть Италии или итальянский юг. Нам надо проводить политику федерализации. Нам надо, в конце концов, отделяться, и звучали такие заявления, создавать там Ломбардию и так далее независимыми структурами с большими автономными правами. Но аналогичные заявления звучали на юге. Но они звучали с позиции в том, что Сицилия не является частью Италии. И их продвигали представители как раз левого движения. Россия зухвала, используя политический свой проект, созданный в Италии под эгидой геополитического института, занимаясь антиукраинской пропагандой откровенной, занимаясь тем, что представители этих объединений пытаются развалить Евросоюз, заявляя о том, что там санкции, целостность Евросоюза, в то же время действуют из ухвала против самой Италии, возбуждая внутреннюю нестабильность и раскачивая, опять же, то Европейский Союз, подталкивая Италию вплоть до того, что инициировать свой выход из Европейского Союза. И вот этот вот элемент группировки российских сил в рамки политической операционной линии, угруппование, которое было создано Россией на территории Италии, лишь просто показатель. В конце показатель того, как Россия действует. Действует в Украине, действует в Италии, она точно так же действует в Германии, она точно так же действует в Бельгии, она точно так же действует во Франции. И здесь мы можем сказать о проблеме. О проблеме, которая, к сожалению, до сих пор не понимает большинство представителей политикума высокого уровня в Европе, даже числа наших союзников. Заканчиваю уже. Если выйти сейчас за пределы этого форума, да, и попытаться задать вопросы вот, ну, прохожим, что же является главным оружием России? Кто-то скажет, это пропаганда, кто-то скажет, это ложь, кто-то скажет, это политическая коррупция и так далее, и так далее. Будут правы и, на мой взгляд, глубоко неправы. Почему? Главным оружием России является демократия. Демократия – это тот пистолет, который приставлен на сегодняшний день к виску Евросоюза. Потому что Россия пользуется демократическими институциями, свободой слова, плюрализмом мнений и так далее, для того, чтобы навязывать свою версию событий в Украине, в мире, в России, европейскому обывателю. Европа поглощает это все, впитывает на сегодняшний день, продолжает еще впитывать, не понимая о том, что Россия
демократия – это несовместимые вещи. Внушает оптимизм заявление последнее несколько дней назад генсекретаря Столтенберга. Он как раз и говорил о демократии. Был интересный комментарий на российском Первом канале. Они высмеяли его слова, ну, смотрел лично. Он и как раз и сказал, что демократия на сегодняшний день является огромной проблемой для Запада. Но именно демократические институты являются тем, что должно остановить Россию. Спасибо за внимание, за, может быть, сумбурность. Спасибо. Дякую, Ігор Іванович. Значить, треба порадитися. Справа в тім, що за регламентом ми маємо вже закінчити цю панель, але ми завжди ще ставимо питання і переходимо до дискусії. Ми просто затягли початок нашого форуму, і тому я хочу ввести його в рамки за нашим розкладом. І, мабуть, зараз ми не будемо ставити питання спікерам. Є одне питання, так би мовити, заготовлене до Ігоря Олександровича. Ні, зараз ми не будемо про це. Я хочу знайти час, щоб ви могли розказати, що ж діється довкола України, її кордонів, і чи очікує нас велика війна в цю зиму. Це, ну, таке питання, яке займе певний час, я так розумію, відповідь. За 3 хвилини ви не вкладетесь. Ми прорахуємо час і дамо вам слово, ну, продовж дня. Добре? Добре, ми зараз з вами порадимося, коли це краще зробити. А тепер я оголошую перерву і о 12-й годині і не хвилиною пізніше ми почнемо другу панель. Всім дякую.